9 мільйонів гривень заборгувало одне із підприємств Чернігова за користування земельною ділянкою комунальної форми власності. Цей факт встановлено слідчим управлінням фінансових розслідувань Головного управління ДФС у Чернігівській області. Виявлено, що підприємство досить довго користувалося земельною ділянкою площею 82 гектари і не сплачувало орендну плату. Керівнику оголошено про підозру. Матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом направлені до суду, інформує прес-служба Головного управління ДФС у Чернігівській області.